Інтернет для всіх. В Кіровоградській бібліотеці імені Бойченка відкрили інтернет-центр у рамках проєкту «З інтернетом в успішне доросле життя». Головна мета проєкту – адаптація дітей-сиріт у суспільстві за допомогою інтернет-курсів. Навчатимуть тут не лише користуванню мережею, а й проводитимуть різноманітні тренінги, зокрема, як знайти роботу через всесвітнє павутиння. Ми тоді звернулися до наших незахищених верств населення. Це соціальні гуртожитки саме для дітей і молоді. І от саме для них ми відкрили, от сьогодні буде відкриття цього безкоштовного інтернет-центру саме для цих категорій користувачів наших. Бібліоміст працює останній рік, і ми вже виходимо на фініш. На жаль, це були останні поставки, останні комп'ютери, які ми встановили. Але бібліоміст не просто встановлює техніку, ми навчаємо користувачів. Спочатку ми навчаємо бібліотекарів. Вони каскадують ті знання дуже якісно на своїх колег.